Коров забирають. Кася боїться. Діксон всіх чекає. Да, Діксик? Доки вони всі перестануть дуркувати, і можна буде йти далі. Такий сьогодні вечір. Кася, давай. Пішли. Сьогодні у нас степний. Степний берег Курника. Трошки вода вниз зійшла. Кася одразу стала цікава. Що там воно робиться, да? Як воно робиться? В окопі, да? Ти як фашист в окопі сидиш. Давай, вилазь звідти. О, чапля, чапля, чапля. Прямо над нами полетіла. Кудись. Вилазь, вилазь з окопу. Вилізла? Пішли далі. Вона, вона. А літають туди-сюди, туди-сюди. Да, звірі? Да, звірі? Пішли шукати великих чапель. Йдемо шукати великих чапель. Та ногами йдемо, а не хвіст лижемо. А Кася, Кася тут. Біжить у нас. А Кася тут біжить. По берегу. По березі. О, там качки якісь ганяються. Качки якісь ганяються. Дуже такі панорамні, от. Схил. Ондочки. Ондочки, виводок пливе. Ондочки, бачите. Ми знайшли її гніздо. Качина. Да. Кася всіх вивела на чисту воду. Кася, виводяся. Давай, давай. Та що ж ти бігаєш, за тобою не встигаю. Хочеш тебе помістити на красиву картинку. А ти так біжи. А ти так бігла. А ти так летіла, дівочка. Дівочка котяча. Ти так летіла, що прибігла вже на самий край озера. Да, а далі вже цей ставок закінчується. Там починаються джерельця, витоки, болота. Да, Кася, ми це зробили. Ми так бігли-бігли, що практично ставок і оббігли. Це рекорд, я тобі скажу. Це хороший рекорд. Але ми ще подивимося, як ми будемо бігти назад. Як ми назад будемо бігти. Скисьонишем. Куди ми забіжимо? Вони звірячі гонки. Хочеться ж побачити щось новеньке. Ну, як вам подобається скрещення колорадських жуків на синій головці? Це капець. А така ж корисна рослина. Якщо гілочку пожувати, то вона допомагає від зубного болю.
Але кляті колорадські жуки мене смущають. Щось тут не те. Що, Кась, озеро кончилось? Там у нас собака, а за собакою джерельце. Там далеко-далеко. Далеко-далеко, зараз я покажу. А, оно, там джерельце, там колодязь. Там починається ця річечка. Дубравка. А там десь гуде комбайн. А тут Кася у нас лиже лапу і каже, та я, в принципі, вже нагулялася. Да? Додому підемо? Дитино, додому йдемо, красотка. Да, Кася, зараз підемо, я тільки відзніму ці снігололись. І бачите, вже травичка потрошку починає червоніти. Діло йде на осінь. Поки що віршика придумав. Водимо Касю вздовж річок. І лякаємо качок. Як річка в нас закінчилась, то і нема що там ходити. Правильно, Кася? Нема що там робити. Нема що там ходити. Пішли, дитина. Пішли. Це може назад. І досить таки шустро. Шустро чешу. Сьогодні прямо не нарадуюсь на цю кисю. Пішла Кася в очеред. Десь там у нас їздить. Страшна така штука. Я думав, він щось косить. І він це бризкає. Бризкає. Хімікати на кукурузу. А Кася в нас любить гуляти по кукурузі. Що страшне? Де ж животний вже подівся? А ось ця рибка. Лазить по берегу. А я на неї дивлюся. З високої-високої гори. А вона собі пішла. Там їй цікаво з дохлими рибами. Да, Кисьон? А що мяв? Що вже мяв? Покажи, як ти вмієш вискакувати. Покажи. Здивуй. Здивуй нас. Покажи, як ти вмієш вискакувати. Ще я не розумію, на що тобі тут скакати взагалі. Метр від цього місця. Хороший спуск зі ступеньками, все як положено. Але Кася не шукає легких шляхів. Та стрибає вже мені вже набридло. Мені набридло, Діксон задовбався. Давай, показуй, як ти вмієш стрибати. Я все-таки логічна кішка. Якщо десь є ступіньки. Давай, скачи сюди. Скачи сюди. Лізем нарешті. Лізем. Все, пішли. Машина проїхала. Якщо ти чекала її, то дочекалася. Пішли кушати. Пішли їсти. Пішли їсти, малий. Ідемо. Вона собі поїхала там десь. Що воно тебе хвилює? Ідемо. Пішли. Пішли, малий. Ти вже сьогодні находився, налазився по озерах, по полях. Тепер лишилося тільки поїсти трошки і спадки лягти. І прийдеш до мене спадки. Пішли. Кисюнчик. Кисюнчик.
Не остання машина? Може, не стане. Нічого тут не скажу тобі. Може, ти права. А тут у нас кисьон і бражники. Бачите? Бражники літають. Трохи стемнішало. І вони вже тут, як тут, колібрі наші. Місцеві. Воно колібрі нависає. На, Кася? Ти ігноруєш і бражників, і метеликів. Таке діло.